Брус. Через вікно Симчишин по сходових перилах. В обласній адміністрації триває силове політичне протистояння проти чиновників. Сьогодні на захист свого однопартійця губернатора за вчорашнє побиття стали прихильники Кличка. Першого заступника Леоніда Бруса Олександра Симчишина ударівці звинуватили у бездіяльності під час бурхливих подій. За це вимагали написати заяву на звільнення. Більше інформації в наших журналістів. Ще вчора в обласній адміністрації було більше, ніж гаряче. В епіцентр люстрації активісти намагались кинути губернатора Леоніда Бруса. Втім, план не вдався. Від розлюченого натовпу голова врятувався втечею через вікно. Вже ввечері активісти зібралися знову. Тоді ж намітили план дій на наступний день. Ми завтра на 10 годину збираємося перед облдержадміністрацією. Завтра приїжджає комісія від президента, адміністрації президента і Кабінету міністрів приїжджає комісія. І ми завтра збираємося і так само будемо йти до цієї комісії і розказувати цю ситуацію, яка відбулася сьогодні в облдержадміністрації. Втім, сталося не так, як гадалося. Високоповажні представники комісії не приїхали. Зате до обласного центру завітали близько сотні ударівців з районних осередків. Люди хотіли поспілкуватися з заступником голови ОДА Олександром Симчишиним. До нього мають конкретні претензії. Ми хочемо по підсумках вчорашніх подій зустрітися з керівниками «Свободи». Як так стало, що вони допустили до такої ситуації? Організатором незрімим, як би хто це не стіснявся, була однозначно свобода. Він коли йшов на роботу, він коли йшов на посаду, була ж домовленість про співпрацю, так же чи ні? Ну не береш там, людина бере собі ворога. Була домовленість про співпрацю, що будемо разом працювати. Яка це співпраця, коли «Свобода» пресує там представники «Свободи» губернатора, а перший заступник сидить в кабінеті і собі ухмиляється. Голови адміністрації «Свободи» сьогодні працюють в Хмельницькій області, і вони в опозиції до губернатора свого. Перший заступник до опозиції до губернатора пише заяву, хай пише всі заяви, йдуть в опозицію, ми беремося на себе всю відповідальність, будемо працювати. На діалог чиновник виходити не поспішав, тож активісти зайшли до кабінету без запрошення. Від розмов перейшли до діла. Ми зараз всі одноголосно попросимо товариша Симчишина написати заяву і піти. Звідси. Заяву. Я прошу. Заяву! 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 Заяву вже написану активістами чиновник не підписав. Натомість вказав непрошеним гостям на двері. Після цього ударівці допомогли Олександру Симчишину вийти зі свого кабінету. У обіймах активістів та під руку з однопартійцями Олександр Симчишин все ж вийшов на вулицю. Свободівський заступник голови облдержадміністрації звинувачення на свою адресу не сприймає. Каже, коли однопартійці вчора товкли його безпосереднього начальника, мав важливіші справи, ніж боронити губернатора. Я був на робочому місці, спокійно працював, у мене реально купа роботи, навіть зараз на 12 годину селекторна нарада по підготовці до опалювального сезону. У нас зима на носі, у нас Росія газ відключить, у нас завдань ціла купа, які треба робити, енергозбереження і підготовка до зими. Ну, тому я вчора цілий день провів на робочому місці, нікуди не відлучався, не виїжджав, і якби до мене хтось, скажімо, звернувся, я би з радістю відреагував. Нездоровий клімат пов'язаний з тим, що голова адміністрації безпосередньо не є самостійною людиною, і це вже ні для кого не є секрет. Людина, яка просто керується з Києва безпосередньо народним депутатом Корнійчуком, не ухвалює жодних рішень і боїться брати на себе відповідальність. Тепер у перипетіях місцевої люстрації останніх двох днів розбиратимуться правоохоронці. Побиття губернатора підпадає під статтю «Хуліганство».
ті дії, які відбувалися на вчорашній день, однозначно, категорично заявляє, що цьому всьому буде дана правова оцінка. Вірніше, вона вже дана, тому що порушені кримінальне провадження. Ті люди, які вчора здійснили злочинні діяння, щоб підпадати під цю статтю, під цю частину, будуть нести однозначно кримінальну відповідальність. Чи порушуватимуть кримінальну справу проти ударівців, міліціянт поки не знає. Активісти від обласної адміністрації розійшлись без видимого результату. А сам винуватець конфлікту пішов на робоче місце. У нас війна йде в Україні, а ми будемо такі, можна сказати, мелочні, як на українській мові сказати, питання будемо вирішувати. Губернатор щось не так сказав, ще там хтось щось сказав. Це, ну, я так рахую. Найболюче – це мир, мир в Україні. І на цьому більше треба акцентувати свою увагу і докладати зусиль, щоб найшвидше це все припинилося. А нас, по-моєму, чиновники ні на що не обращають внимання, крім як на самих себе. Скільки треба украсть, у них є плани, все. Поки в області триває боротьба за чиновницькі крісла, наші військові щохвилини ризикують своїм життям у боротьбі за мир на Сході. Своє життя за наш мир поклала і Небесна Сотня. Чи за таку Україну загинули і гинуть герої? Чи про таку мріяли? Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов, новини ТВ7+.